Всем добрый день. Я думаю, любой человек, который хоть когда-то интересовался Чернобыльской трагедией, знает о том, как проходила эвакуация Припяти. Об этом мероприятии описано и снято очень много. Но о том, как происходила эвакуация сел, как при этом вели себя люди, как они жили вообще после аварии в этих населенных пунктах, вот об этом очень мало информации. И мне кажется, это такая неизведанная страничка чернобыльской трагедии. Для того, чтобы ее открыть и показать, как было дело, я встретилась с очень интересным человеком. Это Корж Анна Алимовна. Она жительница села Копачи, которая находилась в непосредственной близости к Чернобыльской атомной станции. 1,5 километра. 1,5 километра, да. И вот она нам сегодня расскажет, как было дело. Я родилась в Копачах, моя мама, мої діди, прадіди всі були із деревні Копачі, Чорнобильського району, Київської області. Была ли у вас семья на момент аварии и кем вы работали? У мене два сина. Старший син і двоє дітей жили на Прип'яті, квартиру мали. Менший син із жінкою і своєю дочкою ще 2 години сповнилось, жили у нас в Копачах. У нас був дом здоровий, кирпичний. 2 невістки, 2 моїх сини робили на Прип'яті. Завод був Юпітер, радіозавод Юпітер. Вони всі в 4 там робили, всі. Я робила на фермі технікум іскусственного осеменення. Як стала аварія, в суботу, 26-го, ми в 5 часов, ті, що на фермі робили, вже знали, що взорвалась атомна станція. Откуда? Тому що в нас доярка була одна, і її син у ночну зміну працював. Прийшов додому в 2 часи і каже: мамо, не йди на роботу, тому що атомна станція взорвалась. Я заходжу до бригадира, да кажу: Льоня, атомна станція. Ні, Льоня, побач, скільки йде тих пожарних. А він каже: це якесь учення. Льоня, це не учення. Казала Ніна, я вже позабувалась вже скільки років фамілій, що Павлік їй казав, що атомна станція взорвалась. А на мене говорить: мовчи, бо ще посадять. Я кажу: як посадять? Це ж дійсно, а чого стільки пожарних йдуть? Ай, махнув рукою. Подоключила там Марія одна корову, а корова доїться саме більше 4 минути, яка розцілилася, а яка раніше оцілилася, вона менше доїться. Ми насчитали 124 машини, за 4 минути пройшло. Потім проходить полчаса, може, не знаю. І у нас одне доярки Валі Льоня робив на пожар в одній машині у Чорнобилі. А всі машини вже на атомну станцію були. Він приїжджає машиною і каже: Валя, кидай корови і бери дітей, їх 3 дітей, 3 хлопці. І їдь у Київ, я тебе до Чорнобиля підвезу, і їдь у Київ до брата, до мого. А сам пожар, саму станцію видно було? Утром не видно було, днем наче не видно, а вечором отакий стовп, отакий. Красний стовп, ні диму, нічого. Над станцією, так? Над реактором, от тако, високо-високо. І ми це кожен вечір глядимо, як воно. Ну, і субота пройшла, я не знаю, я не пам'ятаю, чи в суботу після обіду, чи у неділю з утра стали вертольоти тушити. Ага. А Прип'ять вивезли ще до обіду, у неділю, 27 числа. Бо ми стояли на фермі, ми стояли і считали, 62 автобуси насчитали порожніх, тільки одні водителі сиділи. Вже людей вивезли. На цю сторону вивозили, в сторону Чорнобиля, а там йдеш із Янова дорога, там Бруковка вже була, тут як атомна станція, так у нас заасфальтували, а там
камінна дорога була, ще довоєнна. Не після війни, а ще довоєнна. В сторону Поліського. А до Поліського від Яна 85 кілометрів. І половина в сторону Поліського, і половина на Чорно. І почали літати ті вертольоти. Ну, вертольоти спочатку маленькі літали. Забирали по всіх колхозах мішки, і там між нашим селом і між Чорнобилем, там такий аеродромчик, садились кукурузники, і там звозили пісок, гравій, глину і чушки свинцові. Ото на парашути ложили, і які потім стали, я ж в армії не служила, не розбираюся, дід мій казав, що вже літають рабі ті вертольоти. Я кажу, а він каже, це жиловеси. По 3, по 4 парашути цепляли, і так туди йдуть через наше село, назад, кругом села. А кожен вечір ми наблюдали, як горить отако. Вертольоти кидають, як попадав у жерло, так наче такий пух розлітався. От, каже, молодець попав. А другий мимо, ай, засранець, не попав. Оце так ми кожен вечір гляділи. Оце у неділю 27-го мене дід на атомній станції робив составителем поїздів. Я прибігаю з ферми, а він збирається на роботу. Я ще не кончила роботу, а ми робили кожен день. Кажу, трохи мені йди на роботу, бо із станції всі йдуть, а на станцію не пускають. Він говорить, а що без мене тепловози будуть стояти? І пішки туди, як прийшов, пошукав своїх хлопців, нікого не знайшов, бо станція порожня вже була. Вернувся назад, його забрали в Тетеров. В Києві вже мосту не було, в Тетеров. В больницю, да? Да, в больницю. І тих пожарників прямо там на станції брали. І з нашого села там Володя, я не знаю, чи він живе ще, чи ні, Іван і Володя. Ой. І остановилися, позвонили, що мама вийшла, і на гвалт кричала, стукала в автобус, щоб відчинили, тільки автобуса не відкрили, помахали руками, і це їх всі повезли на Москву. Вони в Москві були хто місяць, хто 2, багато там померли. Володя вернувся із Іваном живий. Іван вернувся, голова лиса така, як коліна була, а Володя трохи болів. От як оце ж вже стала аварія, і десь із вторника стільки йшло оцих БТРів, машин, скорих помочей. Это видимо-невидимо. Зразу коло нашої деревні, зразу на полі, там стояли і вертольоти, і скорої помощі, і автобуси, і БТРи, всі заражені. Син старший з Перпеції, з 2 дітьми, прийшов вже до нас у Копачі. А я кажу, Петя, будуть село евакуювати, їдьте до тещі. До Надіної матки на Вінницькій області. А чим їхати? Із Чорнобиля ні один автобус не пускали на Київ. Вони, оце ж Петро і Валера пішли до клубу, на полі стоїть автобус і ключі в автобусі. Вони взяли того автобуса, посадили своїх жінок на Поліське відвезли, посадили їх на у Поліському на автобус. Ті вже поїхали на Київ і вже добиратися на Вінницьку область. А самі приїхали і знову автобуса поставили. Хто хоче, той бери. Там не розбериха. Ми в четвер, як печ витопили, як наварили їсти, то ми в одежі спали, ходили, окна брещали от тої техніки, що йшло сюди-туди. Так
І ото корову подоїмо, яйця вип'ємо, молока вип'ємо отак. Магазини вже не робили, нічого не робило. А менший остався, каже, я буду з батьком да з маткою. І заставили з міліцією по селу їздити, колодязі казати, щоб закривали. То есть он какую-то работу еще выполнял, да? І те, з міліцією і почав ригати, коли ми привезли його до двора, ота лім'янєва кружка ота воєнна. Алюминиевая такая? Так, налили повну ту кружку, чи горілки, чи спирту, і на випив. Так він ту кружку, як випив, горілки, і впав. У нас колонка була, я включила колонку, давай водою його обмивати. А потім на завтра дала йому переодеться, чисто, дипломата, 200 рублей дипломат, і їде. У Вінницю дала адрес, туди ж вже, де його жінка і братова жінка, і там. А потім вже як-то у п'ятницю перед тим, як вже 2 мая стали вертольоти літати, вже не тушили, а якимось чорним поливали поля, ліса, так показують, ото тушать пожар, таке чорне. Хмара найде, у небі хмара, дощова хмара, розстрілювали, щоб дощ не йшов. Анна Алимовна, но вот все это время, пока вот случилась авария, а вы оставались жить в селе, вам говорили что-то, что нельзя делать того-то, надо осторожным быть? У полі 27 числа у воскресенье ще картошку совхоз кончав садити. Да. Уже кончав садити, і там був Полозенко Іван трактористом, він вже давно помер. І вже не йшов а такого трактор сюди-туди. І картошку ж таки кончили садити на полі. Корови доїли утром, вечором. Вся худоба по коровниках стояла. У нас здорова свинохверма. У нас було 2 телятники по 400 голов, тільки телят. І було 1000 голов скота дойного. Всі на ферму ходили так, як положено. Утром, в обіду, вечором всі ходили на роботу. А вам не сказали, що нельзя кушать чего-то там? Ніхто нічого про це не говорив. Не говорили. Тільки молоко, що в суботу, в воскресенье і в понедільник ще на сирзаводу в Чорнобиль возили, молоковози. А у вторник вже, і ще в понедільник увечері вже вечірнє молоко вже не брали. Ну, сказали, щоб не везли. І так, щоб не наробити паніки, так от, а в кожна доярка по 50 коров мала, і молокопроводом. Апарати підключала, і в кожній цистерна на весах стояла, і кожне доярки молоко в свою цистерну йшло. От вони подоїли, помили бетони, помили відра, пішли додому. Ми тоді молоко каналізацією спускали і мили, щоб не то, ну, щоб паніки не було. Я поняла, ага. А потім, смішно, а потім, це ж перед Паскою, а потім міліція їздить по селу і в аеропорт кричить: бабоньки, ми знаємо, що у вас горілка заділена, гоніть, п'ять горілку. Да ви що? Да. У вівторник вітер вже подув через наше село. І ми от працювали кожен божий день до суботи. У суботу утром подоїли корови, всім сказали дівчатам: ідіть додому, поснідайте, беріть тих, ну, у кого чоловік є чи що, беріть віровки і будемо одружати скот.
А машини вже стояли в лісі, повен ліс захрещено машин був. Это 3 число получается? Да, 3 мая це була субота. Ну от, я ж в тому числі прийшла, а я прийшла, корові ж на цепах стояли, а другі корові не йдуть, і я розморажувала сперму, і халата отако обмазувала, і давала корові понюхати, і до ескакади йшла поперед, і корові, і так грузили. І в мене були накладні. Я писала фамилию, водителя, номер машини, направлення, Бородянський район, село Качали і скільки голов скота. І кожному вручала оце водителю. І мені стало погано, я стала ригати. А один шофер достав водки, стакана, налив мені півстакана горілки, каже, пий. Я кажу, не буду. Він каже, пий, бо ти не знаєш, що це таке. Не ти, а ви не знаєте, що це таке. Я в ракетних частях служу. А ну, швидко випий. Я випила ту водку, він налив мені стакан молока, в 3-літрова банка стакан молока, а сам я заповнила з Кіровоградської області. Він ще показав, побач, який я лисий. О! Косміни не було, бо я в ракетних частях служу. Я те молоко, і він каже, кидай, замацюнувся і хоче жити, біжи додому. Ну, я прийшла додому, і мені дід каже, що я вже 13 разів помідори полив, поки ми прийдемо із лісу, а нам усі говорили, що ми на 3 дні в ліс. І потім давай машини йти по улицах. На одну машину грузили свиней, на другу машину коров. Кроме свиней, коров ничего не брали. То есть у людей забирали свиней и коров, оставляли, получается, курей, уток, собак, котов, всех оставили? Все. Ото отгрузили, и милиция по селу идет на трассу. А по трассе уже стояли автобусы, колонна автобусів. І от ми сіли в автобуси, хто більшу сумку, міліція забирала. Коло кожного автобуса стояв міліціонер. Це бере документи і гроші. Більше нічого не треба. От люди сказали в ліс, люди всі в старенькому такому. Ну, в лес сходить, да? Да, як там на фермі була у тих тапочках, і балонова курточка така вже, що і корови побділували, от так і поїхали ми. Ровно в 9 часов, це 3 мая, мы выехали из села. А еще скажите, были люди, которые не хотели ехать и их заставляли? Все люди посели. Одна единственная в нас Соня не поїхала. 2 свиней було, так вона ночью хату топила, печ топила ночью, щоб погодувати свиней. І взяли, бачить, що дим іде. І вранці на раненько несла відра своїх свиней погодувати, а її хоп, і забрали. Так от все осталось і забрали.
і привезли нас в Бородянський район. У Бородянку привезли, поставили автобуси. Коло ескаваторного заводу ідіть покупатись. Ну що, ми пішли купатися, ми ж ту одежу, саму ту ж одежу надінь. Хто йшов купатися, хто не йшов. Що ж, я покупаюся, як я у той грязної одежі. Ну і привезли нас, укачали. Люди вже нас ожидали, где-то в 11 часу нас привезли. І люди так дружелюбно віднеслися, так плакали, позабирали по хатах. Говорять, я можу 8 чоловік взяти, а та каже, мене тільки 2, хто вдвох, а те каже, і втрьох, а те каже, мене може і 5 чоловік пожити. Всіх нас розібрали по хатах. І ми були я, мій чоловік і мама, там Коля, Катя, їх давно вже в живих немає, я отсюди кілька разів їздила. Хорошо відносилися. Да, їх на 2 кімнати було така домик, ну, знаєте, сільська хата, да. на 2. Ми у другій, там вже нам дали кровать. Постіль свою дали вся, до нас же ні в кого нічого не було. Вообще ничего, и денег толком не было, как вы жили вообще? Привезли нас, укачали, зразу ж ми пішли в сільсовет, зразу коло сільсовета, нам в паспортах ставили печать, що 4 числа вже стає евакуйовані. Печаті ставили. І на чоловіка давали по 200 рублей. От ми, допустимо, у 3 були, нам дали 600. Мама, дід мій, я 600 рублей. Потім, не знаю через сколько, давали. От мамі дали 4 тисячі, мені 3, а діду мою 1500. Це голові сім'ї, помощнику 3, а всім остальним по 1500. А там в селі одежду вам какую-то дали, другую? Ніхто нічого нам не давав. Тільки в магазин навезли халатів, там, тих мужських рубашок, там, плаття, отакого, тапочок. Вам дали деньги, и вы за это покупали? Да, мы за це покупали. І где-то в половині июня нас забрали наш скот, і хто на фермі робив доярки, бригадир, зоотехнік, я як технік, осеменитель, нас забрали у Баришевський район, в село Ляхновку. Коров нас розмістили в селі Ляхновка, а скот наш в недрах, тому що воно вже було сформировано, що в недрі там буде совхоз комсомолець Полісся, так як у нас був. До аварії совхоз комсомолець Полісся. Ми копачі було 4-те відділення. А де ви там жили? Ну, нас, от, допустим, мене поселили, стара школа була, і там ще одного тракториста. Стара школа закидана. Ми на одну сторону, а той Гудніч із своєю жінкою у другій половині. Хто по якихось бабках. Ну, сказати, щоб у Баришевському районі, оце в Ляхновці, люди недружелюбні були. Почему? Не знаю. От у Качалах в Бородянському районі, якщо люди там остались живі, хай вони живуть 100 років і будуть здорові. Но у цьому вже в Баришевському районі, у цій Ляхновці, люди не такі дружелюбні. А як це проявлялось? Як от проявлялось? От я жила, і тут колодязь. Щоб витягнути ведро води, я не могла, сили не мала витягнути ведро води. Ну і там через 2 хати я забулася їх звати. Кажу, у кого тут ще колодязь є? Каже, он через 2 хати. Ну я там пойду, та й курчулкою ж їхнє ведро, своє ведро вилів, а ведро ж це ж нові я купляли.
все ж нові. Не було ж ні ложки, ні тарілки, ні чашки, нічого. Це ж все купляли. І от я днів 2 чи 3 туди ходила, відро води принесу і принесу. А потім один раз пішла, виходить мужик. Я кажу, дасте води. А він каже, ви Чорнобильська? Я кажу, Чорнобильська. Не ходіть і не беріть в моєму колодязі води. Пожалуйста, от і не дав. Да, разные люди бывают, к сожалению. Я ж кажу, і багато хто жалувалися, що не такі люди, як у Качалах були. В Качалах люди дуже дружелюбно до нас віднеслись, а там зовсім не так. І ще ходили на роботу, якщо там троячку заробить, їхнім людям писали 3, нашим писали вже 2,50. Удивительно. Я корову осеменяла, а мама паралізована була. У мене дід облучився, йому не можна було. І я вже в останнє время кажу того главного зоотехніка і главного врача, кажу, шукайте техніка, бо я не буду. Мені треба, за мамою треба поухажувати. Кажу, переведіть мене у телятниці. От перевели мене в телятниці. Ага. А в Іпої є телята, там 50. От привесу. От в цьому місяці, допустим, такий привес у телятах було, на другий місяць ще більше. Тим писали стільки, а мені менше. Там був такий бригадир Анатолій Іванович, як Анатолій Іванович. Я кажу, чого мені за Катю, он за другу, я вже забулася, ту Катю дуже добре пам'ятаю. Кажу, от ти стільки, а чого мені? А як ви хотіли? Я кажу, як хочеш, те, що я заробила, те й пишу. Ні какую, я пожалілася того зоотехніку, пожалілася я главному врачу. Він каже, на стільки часов прийдете до директора. Я пішла до директора і там і розказала. Кажу, на полі людей обіжають. Голодні, я кажу. Ми ж приїхали, там картошки не можна було відро купити. Не можна було. Почему? Что, не продавали люди? Чи їх не було, чи не хотіли продавати, я ж цього не знаю. Нам уже перед саменькою, уже зимою, дали по 2 центнери картошки и сказали, оце їсти і на семена оставляйте. Спали долі. Прямо там в школі, да? Ні, це вже як у нас у домики поселили. Вам дали, построили для вас домики, да, и поселили? Да, поселили. І 4 сентября заселяли, і остальних людей, що були, осталися в Качалах, всіх людей перевезли сюди, і кожному домики подавали. А в домиках что-то было или просто голые стены? Голые стены, все. Нічого. Газова плита і балони не заправлені. Ні води, нічого. По селу вода була, а як здавали село, підписали, що у квартирах вода, у квартирах газ, туалет і ванни. Зроблена кабінка на туалет. І ванну була зроблена. Ну, ні туалета, ні ванни не було. Ні води не було, ні газу не було. Я лично до Горбачова 2 письма писала, і відповідь прийшов. І вже як останній відповідь прийшов, визвали комісію, приїхала з Києва комісія, і тоді аж в 92-му году ми вже
жили тут, и с дедом мы в 88 году получили квартиру. В Славутиче? Конечно. Моему деду до аварии давали в Киеве квартиру, так як він на атомній станції робив. Но він відказався. А його начальник сказав, що город буде строїтися. Він каже, пишіть мені першого. Як город буде строїтися, щоб мені квартира. А там газ підвели аж у 92-му году, а було написано в 86-му году. Пописали і в Москву, і в Київ попоїздили. І ще як жили там, так дівки кидали корови доїть. Це собирались всі, садились на електричку в Березані і в Київ. Подождите, а в других селах, там, где давали, та же картина была или нет? Ні, смотря який директор і голова колгоспу був. Цей директор говорили, що все із тим строїтелем пропив. І підписав документи. А були такі ті області, нам Донецька область строїла. А то Кіровоградська, і Луганська, ну, різні області строїли. Були хороші голови колгоспів там, чи хто, людей жаліли. То говорили, що у погребах там пару ведер то картошки, то так що-небудь там стояло. Разные же люди были. А вы в итоге нашли своих свиней, коров, вам их доставили? Свиньи здесь, нас двое было кабанов вот таких, а у синіх отакі були кілограм по 150, а ті йому по 30 сантери були. Одна сусідка каже, а я твоїх свиней бачила, а чого, що один був такий лисий, аж жарко ж тоді, літо тепле, бо каже, шкура потрескалась, аж жир тече, каже, в другому селі. Багато хто коров не знаходив, а ми свою корову в качалах знайшли. Ну, зразу коров, оце як знайшли, зразу на завтра поприїжджали машини і всі коров погрузили далі, зразу ж. А скажите, какое-то медицинское обслуживание было, вот пока вы жили там в этом селе? Как-то вам помогали? Может, какие-то медпрепараты давали, обследовали? Зразу, як атомна станція взорвалась, так по селу возили таблетки давали. І казали, щоб йод пили, і ті таблетки. І ще як ми в Копачах були, так розвозили. А ваш муж больше уже не работал на станции, да? Почему? Он в 97 году пішов, а я кажу, у 87 году, 9 января, пішов він і робив він до 98 року. Він вже облучився, його сіно дало на голову, як облучився, і його сіно голова боліла, боліла і боліла. От він від голови помер, його було воспалення головного мозку. Как ваши дети? А діти в Черкасах живуть, я сама тут. У мене старший син сильно боліє, тому що вони ж вибралися, не забрали ні документ, ні тих ні метриків, нічого ж не забрали із Прип'яті. І він приїхав у Поліське, а з Поліського пішки. Як пройшов, його ноги фіолетові стали. От у його стало ноги боліти, і оце в цьому году, 5 лютого, ну да, 5 февраля його положили в больницю, і 9 апреля ж виписали. А 2 місяці лежав. На обох ногах операції зробили, на серці операції, там в Черкасах зробили. Тому так на ноги дало, йому ходити не можна було, не можна було. А свое имущество вы не смогли приехать забрать, не получалось? Нас до 95-го года не пускали. Мы же все, 1,5 километра до там на станции. То есть ничего вообще не удалось никому забрать, да, из домов? Ну, люди собирались по 2, там по 3, собирались, приезжали туда. І танкістів просили. І танкісти там посадять, і привезуть, і там барахла якогось собі нав'яже. А потом в итоге все село закопали, настолько оно радиоактивное было. Почали закопати у 87-му, а в 88-му кончили. З лица землі знесли.
І вимерло село. Я вам хочу сказати, що не тільки старі, а й молоді померли. Це тільки вже ті, що тоді, як аварія була, ми годів по 5-6 років ми пооставалися, і то вмрусь. А село повністю вимерло. Я от ночами не сплю, і так хата об хату по вулиці вже. Вічна жителька ж знаю, хто де жив. Сім'ями повимирали, через 10 хат, може, один чоловік остався.